Якщо почитати новини, то може скластись враження, що навіть попри велику війну іноземці готові активно вкладати в Україну. Сьогодні розберемось, хто та скільки інвестує в нашу економіку. Поїхали! Капіталовкладення, якщо ми говоримо про закордонні, відіграють в економічному зростанні просту та надважливу роль. Якщо в Україну вкладають іноземці, це збільшує кількість коштів в нашій економіці. Умовно кажучи, якщо компанія Байкар будує завод, то турецькі гроші будуть витрачатись на землю, електроенергію, робітників та врешті у саме виробництво. Ці нові гроші збільшать наш ВВП. По суті, інвестиції можна порівняти із закордонною допомогою, яку отримує уряд, на чому, власне, зараз і тримається наша економіка. Адже це нові кошти, які уряд витрачає на виплати пенсій, інфраструктурні та грантові проекти. Але так буде не завжди. Колись велика війна закінчиться, допомога зменшиться, а потреби у державних виплатах, що називається на підтримку штанів, залишаться. Ну і плюс до цього всього – відновлення. За підрахунками КСЄ на це потрібно щонайменше 150 мільярдів доларів. Це 3/4 всього українського ВВП 2021 року і майже втричі більше, ніж тодішній бюджет. А за оцінками Світового банку, протягом наступних 10 років для відбудови зруйнованої інфраструктури Україні буде необхідно щонайменше 486 мільярдів доларів. Так от, коли закінчиться велика війна і підтримка зменшиться, уряд не зможе прокручувати в таких великих обсягах західні гроші і підживлювати економіку. І дуже сумніваюся, що уряди партнерів виділять потрібну суму, адже вони не можуть підтримувати навіть той рівень, що є зараз. І от в цих умовах очевидно, що Україні буде потрібно, щоб сюди почали інвестувати приватний капітал. І перед тим, як переходити до показників, кілька слів про те, якими можуть бути іноземні інвестиції. Я би розділив їх на три категорії. Участь у капіталі, тобто закордонний інвестор володіє певною часткою у якомусь підприємстві. Кредити, ніби все зрозуміло. Та такий термін як раунд-тріпінг. Він означає наступне. Український бізнесмен виводить за кордон кошти та заводить їх назад від його закордонної компанії. І оскільки така операція доволі розповсюджена, лідер серед країн за інвестиціями в Україну – Кіпр. Тобто, по факту, це ж наші бізнесмени. Тепер подивимось безпосередньо на дані. Відомо, що за 2023 рік маємо показник у понад 4 мільярди доларів. Це десь 2,5 нашого ВВП. Для порівняння з 2016 по 2021, за виключенням 2020, звісно, відповідний показник був на рівні плюс-мінус 4%. Але ці 4 мільярди – це не те, скільки коштів по факту зайшло в Україну. 75% з них – це реінвестовані кошти тих інвесторів, які вже працювали в Україні. Оскільки зараз діє заборона на вивід капіталу з нашої країни, їм нічого не залишається, як вкласти те, що вони заробили, у свої виробничі процеси. Це нормально. Так було і в попередні роки. Але важливо розуміти, якби не обмеження, скоріш за все, доволі велика частина цієї реінвестованої суми – 3,2 мільярда доларів – пішла б за кордон на виплату дивідендів. Тепер подивимось, як виглядає графік закордонних інвестицій, починаючи від 2010-го, без цього реінвестування, тобто чисті надходження. Чому у 2010-му, 2011-му та 2012-му було більше? Проста відповідь – не було війни. Але і ці обсяги не можна назвати чистими, адже, як я вже казав, існує таке поняття як раунд-тріпінг. Якщо прибрати такі надходження, які по факту не є новими інвестиціями, то отримаємо ось такі показники. Але, скоріш за все, показники 2015-16 не справжні, адже більшість цих коштів проходить по статті переоформлення боргу у статутний капітал у банківському секторі. А тоді якраз відбувся так званий банкопад. Будете сміятись, але навіть і по цим показникам є нюанси. Адже кошти, як я вже казав, поділяються на кредити та участь в акціонерному капіталі.
Хоч західні кредити, що залучає наш бізнес, це і добре, але все ж їх потрібно буде віддавати, а отже виводити кошти назад, скорочуючи наш ВВП. Відповідно, капіталовкладень у наші компанії по факту ще менше. У 2023-му справжній західний капітал дав нам 700 мільйонів доларів, з яких більше половини – кредитні кошти. Але не треба робити з цього трагедію. Як бачимо, за останні 10 років з іноземними інвестиціями в нас було плюс-мінус завжди сумно. На жаль, основний показник обсяг капітальних інвестицій доступний лише за 2022-й, і у Держстаті не надали мені актуальнішу статистику. Але ми можемо подивитись на дані щодо валового нагромадження основного капіталу у частці ВВП. Що це за показник? Один з варіантів розгляду ВВП – погляд з точки зору витрат, адже вони, по суті, і створюють попит на товари та послуги. Так от, якщо дивитись на витрати, то наш валовий внутрішній продукт складається з витрат домогосподарств, тобто нас з вами, витрат сектору державного управління, експорт-імпорт, а також вже згадане валове нагромадження основного капіталу. По суті, це витрати бізнесу на модернізацію, розвиток, одним словом, можна сказати, на інвестиції. Неписані закони говорять, якщо на це йде менше 15%, це стагнація, проїдання прибутків. Якщо більше 25%, активна модернізація, щось посередині, стабільність. Це, можна сказати, моментний показник від року до року. І окремо він не може оцінити стан економіки. Але в той же час це важливий індикатор. Наприклад, як бачимо, що найгірші його показники у не дуже успішних країн. Тепер подивимось, як змінювався відповідний показник України з 2010 року. Як бачимо, в нас він жодного року не був більшим за 25%. У 2022-му зі зрозумілих причин лише 12, у 2023-му 15%. Як бачимо, зовсім не про розвиток. Але навіть такі, можна сказати, незначні обсяги інвестицій українських компаній дозволяють випереджати в рази західні капіталовкладення. Forbes нещодавно склав рейтинг найбільших інвесторів за 2022-2023 рік. Як бачимо, на перших його місцях багато державних компаній. А якщо порахувати, скільки вклали хоча б усі ці підприємства, ми отримаємо, що ця сума у понад 7 разів більша, ніж те, що в Україну інвестували іноземці за вказаний час. Тому, як бачите, щоб відповідати планам прем'єра по залученню коштів з-за кордону, нам потрібно вирішити дуже багато проблем всередині. Інакше сумніваюся, що план стане хоча б близько досяжним. А це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube-канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.